мавпа, яка тиждень тому втекла із вольєра в одному із сіл Хмельницького району, покусала дитину. Як почувається дівчинка і чи впіймали утікачку? Під час цьогорічної вступної кампанії на Хмельниччині збільшився попит на здобуття випускниками шкіл робітничих професій. Які з них є найбільш затребуваними в області? Міжнародний тиждень грудного вигодовування. Коли має відбутися перше прикладання немовляти до грудей та чим корисне молоко матері для дитини? Дуже дитина перелякалася, дуже дитина плакала, шок був великий. Зелена мартишка втекла з вольєру і тиждень бігає селом. Учора ввечері, каже жителька села Карпівці Лариса Слєпчик, тварина покусала її доньку. Дитині 14 років, ми були на городі і побачили мавпу, і вона прибігла до нас. І мала таку коло рядишком, коло неї стояли, так щось рукою, і вона на ню рукою скочила. Чіпилася її лапами передніми за руку і зубами за пальці, і відірвала отак кусок м'яса. Тобто, ну, не відірвала така ж повністю, але і тут дуже прокусила глибоко. Крик тварини чули ще тиждень тому, розповідає Лариса. Але думали, говорить жінка, що то кіт. А це вчора мама пішла на город, каже, приходить з города, каже, Лариса, то не кіт. Я кажу, що вона? Каже, мавпа. Я кажу, як мавпа? Вона каже, серйозно, мавпа, яка побігла ось до воду сусідів, каже, на стройку. Ми вийшли подивитися і дійсно дивимося, що це мавпа. І вона звідти від сусідів і прибігла до нас. І це вже ми так всі стояли, вона підбігла до нас, і це вже вона так малу хапнула за руку. Увечері того ж дня тварину на власному подвір'ї побачив Володимир Федорук. По селі бігає вже щось пару днів. Там бачили, там бачили, там бачили. А вчора виходу дивлюся, є. У нас там за хатою шовковиця. І він ту шовковицю їсть. Тут приїхали хлопці, хотіли зловити. Він налякався і вискочив на хату. І все, от вже читай цілу ніч, і це він тут на хаті бігає туди-сюди і не цей. І не можуть зловити ніяк. Погладити тварину не наважилася, говорить Ганна Федорук. А сама мавпочка то зуби скалить, шипить. Я буває до неї підходжу, як вона близько сидить. Говорю з нею або повторяю з нею, як вона рухається. Я кидала йому виноград. Близько так не підходила. А кицька, мама казала, що вона з ним билася вже ще вчора. Мавпу півроку тому привіз із собою Сергій із Харкова. Тоді, коли їхали всі з обстрілів, то наші знайомі дали нам її і просили перетримати, вернутися, ну, не вернулися. Зараз за кордоном в Іспанії. Мавпа жила на вулиці у клітці, говорить чоловік. До цього не втікала. Відкрила клітку, навчилася. Не агресивно, жила собі, що її годували із рук, ось яблуко даєш в рукою, все, і облизує. Сергій каже, не проти, аби тварину у нього забрали. Забрати її в приют чи в той в зоопарк здати, то і хай собі там живе. Про те, що селом бігає мавпа, місцеві повідомили директора реабілітаційного центру для диких тварин Сергія Пальохіна. Це є зелена мартишка. Тобто по вигляду її це вона ухожена, все. Тобто чистенька, акуратна, і скоріше всього в неї є прививки. Ну, будемо виясняти, зараз треба її спіймати. Сачком упіймати тварину не вдалося. Зелені мартишці на кличку Гарік згодували седативні препарати. Наразі чекаємо на їхню дію, аби відвести тварину на карантин. За словами Сергія Полюхіна, седативний препарат не подіяв. Мавпа далі стрибає селом. Староста села Карпівці Людмила Чобан каже, звертається до Державної служби з надзвичайних ситуацій, аби таки впіймати тварину. Тим часом покусану дитину відпустили з дитячої лікарні додому. Завідувач травматологічним пунктом каже, поверхневі рани не ушивали. Відчислені поверхневі рани в області кісті, пальців, долонної поверхні. На даний час стан дитини стабільний, проте, так як за тварини неможливий санітарно-епідемічний нагляд, дитина підлягає екстреній комбінованій антирабічній вакцинації, тобто вакцинації проти сказу. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 90 мільйонів гривень додатково візьмуть з бюджету Хмельницької міської громади для підготовки до опалювального сезону. Таке рішення прийняли депутати при уточненні бюджету на сесії. Крім того, фактично сьогодні ми додатково виділили ресурс на заходи з енергозбереження для шкіл, садочків, медичних закладів, дають нам можливість заощаджувати енергоносії, а також, незалежно від ситуації з енергоносіями, давати можливість, скажімо так, діткам відвідувати садочки, школи і медичних закладах лікуватися в комфортних умовах. Міський голова Олександр Семчишин каже, прийдешня зима може бути ще важчою за попередню. Загалом, розповідає, на підготовку громади до осінньо-зимового періоду передбачено близько 400 мільйонів гривень. Це реконструкції котелень,
це встановлення когенераційних установок, які виробляють тепло і електроенергію незалежно від наявності електроенергії загального постачання. Це придбання генераторів високої потужності для того, щоб перекрити абсолютно всі котельні, всі каналізаційно-насосні станції, всі водонасосні станції і дати можливість отримувати воду, тепло, гарячу воду незалежно від наявності електроенергії. Анастасія Вітюк з Красилова після 9 класу вступає до місцевого професійного ліцею на спеціальність кухар-кондитер. Їй навчатись 3 роки, говорить, за цим фахом нині працює її мама, і для неї кондитерські вироби теж стали улюбленою справою. Я вважаю, що в зараз світі ця професія дуже популярна і дуже корисна. Я думаю, що можу піти в якесь кафе чи десь якийсь ресторан працювати. Валерія Своротнєва закінчила 11 класів. Планує здобути професію кухаря. Їй навчатись 1 рік. Каже, її цікавить азіатська кухня. З цією справою планує пов'язати життя. Кухар. Їсти хочеться завжди. В майбутньому я б хотіла працювати в якомусь закладі, можливо, відкрити свій заклад. Попит на здобуття випускниками шкіл робітничих професій збільшився загалом по всій області, говорить начальниця відділу професійно-технічної освіти обласного департаменту освіти Світлана Фіярська. За її словами, за місяць вступної кампанії місця державного та регіонального замовлення заповнили вже на 68%. Робітничі професії є затребувані, і якщо говорити в перспективі, вони є і добре оплачуваними на ринку. Праці. Відповідно, діти, багато хто бажає отримати саме робітничі професії, щоб вже в подальшому, після завершення навчання, мати можливість йти працювати. Слюсар, ремонтник – одна із професій, що мають найбільше місць державного замовлення в області. Перші заняття учні розпочинають в слюсарній майстерні. Ось це – опилювання металу. Деталь затискається в ось таких лищатах і спилюється напилком. Заступниця директора Красилівського професійного ліцею Тетяна Пташка говорить, робітничим професіям навчають безкоштовно, вступ – без іспитів. Зараховують, перш за все, абітурієнтів пільгових категорій. В тому році в нас трошечки було більше, ніж зазвичай. Ми зараховуємо навчання всіх учнів, які до нас приходять, але якщо, наприклад, їх кількість є більшою, ніж, наприклад, передбачено планом, то тоді для таких учнів проводиться співбесіда або дивимося на показники середнього балу оцінок. Одне із нововведень цьогорічної вступної кампанії, каже начальниця відділу професійно-технічної освіти Світлана Фіярська, електронні кабінети для абітурієнтів. Це дає можливість здійснювати набір, подавати заяви абітурієнтів, можливо, з окупованих територій, якщо вони не мають можливості наразі приїхати фізично і подати паперову заяву, або, можливо, якщо діти перебувають десь за кордоном. Обсяг місць державного та регіонального замовлення – приблизно 3,5 тисячі, як і торік, каже Світлана Фіярська. В області, за її словами, функціонує 23 заклади професійно-технічної освіти. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Чат-бот «Укриття» запроваджують на Хмельниччині. Область першою в Україні долучилась до ініціативи хмельницької IT-компанії «Розробниці». Про це на брифінгу розповів перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Власник IT-компанії Степан Танасійчук каже, чат-бот інтегровано у застосунок «Повітряна тривога» і спрацьовує він під час оголошення повітряної тривоги. Натискаємо кнопку «Показати найближче укриття», переходимо в чат-бот, передаємо йому свою координату. Відправити мою поточну локацію, він показує нам найближче укриття. Є можливість оцінити, залишити відгук. Коли ми натискаємо на локацію, у нас є можливість з карти побудувати маршрут там для пішохода, так? Через Google Maps, наприклад. Ми бачимо, нам 1 хвилина до найближчого укриття. Там можна приключити карту і побачити, де у нас найближче укриття. Була програма «Застосунок повітряної тривоги», якою користується вже наразі вся Україна. Переконаний, що і чат-ботом укриття так само буде користуватись вже невдовзі не тільки Хмельницька область, а знову ж таки вся Україна. І буде берегти і життя, і здоров'я населення. Це перша мета. А друге,
здійснювати спільний з органами влади громадський контроль для того, щоб реагування було максимально швидким на якісь недоліки в облаштуванні укриттів або на питання щодо доступності цих укриттів. Згодом планують запроваджувати додаткові сервіси з уточненням категорії укриттів, розповів Степан Танасійчук. Це моя перша дитинка, його звати Арсен. Народився він 3,426-49 см. 28-річна жінка народила сина на 41-му тижні. Говорить, проблем із лактацією не було. Молочко прибуло на третій день у мене. Спочатку там трішечки якби млозиво, а потім вже молочко є. Як тільки дозволили дитину годувати молочком, і зразу вже почала годувати. Якби таких питань не було, там щось чекала чи ще щось. Аліна планує годувати сина до року. Це такий, мабуть, зв'язок між дитиною і мною. Даже, мабуть, якщо не відчуєш це на собі, не зрозумієш. Перше прикладання дитини до грудей повинно відбутися у пологовому залі, говорить завідувачка відділення постінтенсивного виходжування новонароджених обласної дитячої лікарні Ірина Мандебура. Це основний поштовх для початку лактації для мами, для покращення післяпологового перебігу її стану і також для початку розвитку дитини. Тобто це на майбутнє, тому що грудне молоко – це найдоступний, найкорисний і найефективний метод вигодовування, виходжування новонароджених дітей. Грудне вигодовування зміцнює імунітет дитини, розповідає лікарка-педіатр Леся Доброгорська. Дуже важливим є те, що мама з грудним молоком передає імуноглобуліни, тобто вони захищають дитину від інфекційних захворювань. Особливо великий плюс, якщо мама має вакцини, тобто вона захищена і може передати цей захист для дитини. І тому дітки перших 6 місяців дуже рідко хворіють, ті, що на грудному вигодовуванні, інфекційними захворюваннями, навіть звичайними застудами, дуже рідко. Грудне вигодовування корисне як для матері, так і для дитини, говорить консультантка Вікторія Потічко. Для здоров'я мами ми можемо, наприклад, казати про зниження ризику онкозахворювань молочних залоз при довгому годуванні, тобто більше року. Також це дуже важливо для емоційного стану мами, це підтримка, це суттєво легше пережити всі кольки, тому що ми грудне молочко можемо годувати без будь-яких графіків. Для здоров'я дитини так само, це просто годинами можна перераховувати, в тому числі такі унікальні компоненти, наприклад, як лактоферин, це унікальний білок, який має величезну кількість функцій і засвоєння заліза, і захист дитини, і він унікальний, його не можуть ніяк синтезувати, окрім грудей мами. За словами Вікторії, кожна жінка сама вирішує, коли завершувати грудне вигодовування. Світня організація охорони здоров'я каже, що ми годуємо до 2 років, рекомендовано годувати до 2 років і більше за бажанням мами і дитини. Я, як фахівець, завжди підтримую бажання мами, бажання сім'ї. Якщо жінка бажає завершити грудне вигодовування, це має бути в першу чергу її бажання, готовність дитини. І тому завжди підтримую мам, які хочуть і в 10 місяців завершити, і в 1,5 року, і в 3,5. І це все є нормально. Нагадаю, Міжнародний тиждень грудного вигодовування проводять щорічно з 1 по 7 серпня, традиційно протягом 40-го тижня року, що символізує 40 тижнів вагітності жінки до народження дитини. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.